Вітаю, друзі! Знаходимося перед Лохвицькою, колишньою районною центральною поліклінікою. Далі за нею лікарня знаходиться. Ми попередньо узгодили розмову із Віктором Васильовичем Бурлеєм, який зараз є головним лікарем цієї лікарні. Тому маємо надію, що покажемо зараз все, що стосується захворювання на коронавірус і взагалі всю інформацію, що стосується захворювань, які може вилікувати у цій лікарні Лохвицькій. Тож поїхали, подивимося зараз, що там відбуватиметься. Більшість людей просто не знають просту істину. Наша нам маска. Просто поясніть, як головний лікар. Бо в нас дійсно на каналі виникають і такі: носіть маски, намордники, і це все-все, це, ну, в общем, незаконно. Просто поясніть для наших глядачів. Пояснюю для наших глядачів. Да. COVID-19. Слухайте уважно, будь ласка. COVID-19 – це хвороба, яка передається в основному повітряно-крапельним шляхом. У нас під час розмови обов'язково виділяються дрібненькі мікроскопічні частини рідини, будемо так казати, так? З якої виділяються і віруси, це у хворої людини. Відповідно, точно так же, якщо ми спілкуємося з хворою людиною, і ми без маски, так, то людина, яка здорова, умовно здорова, так ми кажемо, вдихає оцю аерозоль із повітря, яка, можна так казати, наповнена вірусами в крапельках слини, там, вологи, вона, відповідно, получає певну дозу вірусної нагрузки і хворіє. Це звичайна така інфекція, як грип передається повітряно-крапельним шляхом, і багато інших хвороб, які передаються повітряно-крапельним шляхом. І от єдиним доступним нам на сьогодні шляхом захисту, так вони називаються, засоби індивідуального захисту, це маска або респіратори відповідного там класу. Ну, от проста відповідь. А все-таки, от як би там не говорили, але маска, доведено про те, що маска захищає. Ну, десь відсотків 85-90 вона захищає від цього. Враховуючи ще, що ми будемо дотримуватися певної дистанції, так? Певної дистанції, так. Так як ці віруси, в принципі, вони важкі самі по собі. Вважаються важкими вірусами, то оця дистанція, це не придумано просто так, а це все дослідження визначено. Оцієї дистанції і маски, в принципі, достатньо для того, щоб забезпечити хоча б 80% від захисту. Наскільки часто необхідно робити дезінфекцію приміщень, якщо в таких от хворобливих таких умов? Ну, допустимо, чим чаще, тим краще, якщо є можливості провітрювати, часто провітрювати, хоча б кожні 2 години провітрювати приміщення. 3-4 рази робити на день вологе прибирання із засобами дезінфекційними, такими простими, навіть як оцей Доместо, що в нас є білізна, що в нас є в побуті. І цього буде достатньо. Ну, я так зрозумів, що якби ми хотіли захиститися, то ми обов'язково б розмили всю білизну в магазинах. Правильно? Такий період і був. Один час такий період і був, що його не було ніде нічого. Там цим і займалися. Ну, от ми ж позанімалися, і в нас був, в принципі, і результат був. От та перша хвиля, коли Європу накрило, коли була катастрофа така в Європі. А ми дійсно дотримувалися тоді мір. Пам'ятаєте, вулиці були пусті, машини їздили із мигалками, так. Людей на вулицях не було. І в нас результат був. По захворюваності на теренах нашого колишнього Лохвицького району, це в наших сьогоднішніх 3 громадах, на сьогодні офіційно зареєстровано 1918 підтверджених хворих. Да. Це всі ті, які були зареєстровані ще з перших днів початку цієї пандемії. Амбулаторно сьогодні лікується 124 пацієнта, 33 в стаціонарі з підтвердженим діагнозом і 5 знаходяться з підозрою на коронавірус. Мене ще цікавить смертність. Скажіть, наскільки вона висока? 34 пацієнта в нас померло із оцих.
1918-34 померло. Я зрозумів, скажіть, будь ласка. 41,7-1,8, десь, ну, зараз порахувати. Я маю на увазі, чогось не вистачало? Чи це були люди в такому стані вже, да? Ну, по-перше, будемо так говорити, померли пацієнти із таким багажом супутніх захворювань. Угу. Цукровий діабет, гіпертонія, от, в основному цих хворих була така патологія. Тобто це другорядні були захворювання, які усугубляються, да, які, перебіг яких усугубляється при коронавірусній інфекції. Я зрозумів. А стосовно кисню, там от все у нас вистачає? У нас абсолютно немає, не було проблем з киснем, слава Богу. Так, ми в свій час це все діло швиденько змонтували, зробили, придбали великі ємності для рідкого кисню, зробили киснепровід централізований в інфекційне відділення. Ну, ми так називаємо сьогодні інфекційний госпіталь, це на базі терапевтичного відділення нашої лікарні. Зробили другий поверх увесь хірургічне відділення на випадок, якщо, допустимо, нам цього буде мало, ми переформатуємо хірургію в ковідне відділення. Ну, ще залишились трішки, да, можливості? У нас якісь можливості є. Ми зараз можемо забезпечити киснем 112 ліжок, які в нас виділені, це офіційно. Міністр охорони здоров'я Степанов, я не помиляюся, він сказав, що за ковідних хворих ніхто, ну, тобто держава платить. Прокоментуйте. Значить, ні, це тут нема нічого абсолютно, все правильно. Ми, в принципі, всі препарати, які, що стосуються для лікування ковід-інфекції, ми забезпечуємо абсолютно. Супутню патологію, понятно, в кого там проблеми виникають, там, наприклад, із серцем там, чи ще з якимись системами, так, ну, дещо докупляють. Всього ми не, ну, будемо так відверто говорити, на всю патологію ми не забезпечуємо. При тому, ще ж тоді багато, дивіться, таких моментів буває, що пацієнти навіть хочуть, от мені прокапайте, от вони знають, що їм допомагає такий-то препарат, наприклад. Наприклад, тівортін, так, який, в принципі, рекомендують при цих хворобах. Але ми його не можемо, лікарня його просто не може закупити, тому що у нас є перелік медикаментів, які ми можемо придбати за бюджетні кошти, а які не можемо. От ті препарати, які ми не можемо придбати за бюджетні кошти, а пацієнт хоче, та будемо так говорити, і лікарі ж хочуть, щоб все було добре, так і лікарі призначають препарати, ну, будемо так казати, більш нормальні там і таке інше. То на ці препарати... Я вас зрозумів. Пригадуєте, ми з вами зустрічались раніше і говорювали питання про те, щоб подивитися лікарню. Це, я зрозумів, що зараз не дуже доречний час. Ну, сьогодні, так, да, на сьогодні це, да. Я вас зрозумів. І ще було таке питання стосовно фінансування комунального підприємства Лофицька міська лікарня. От, стосовно співфінансування ОТГ, правда? І я, наскільки зрозумів, Лофиця повністю фінансує, Сенча співфінансує. Що стосується Завадської ОТГ? Там міський голова заявив, що чітко всіх прийматимуть і з кого візьмуть гроші, будуть звертатися до нього. Ну, так от, можливо, прокоментуйте це. Значить, на сьогодні дійсно власником Лохвицької міської лікарні є Лохвицька міська рада. І відповідно фінансується вона із Лохвицької громади. Із Лохвицької громади. Сенча не прийняли рішення про те, що вони будуть теж співзасновниками. Вони будуть співзасновниками. На сьогодні вирішуються юридичні питання там майна, рухомого і нерухомого. От, і відповідно, що треба затвердити рішенням сесії міської ради про те, що вони входять в співзасновники. Ну, іншими словами, це документальні проблеми. Так, документальні проблеми. От, Заводська міська рада від цієї ситуації якось вона в стороні. Понятно, що ми, звичайно, ми ж не будемо стояти на воротах і казати заводу, ми людей, між іншим, час хворих більше заводських, чим лохвицьких, однозначно. От зараз ми теж можемо взяти по журналу, подивитися і ви самі побачите, що це так. І на яких вас, тобто вони приходять, ви лікуєте їх? Вони приходять, ми їх лікуємо, які питання? А от, допустимо, як оце будуть у нас засновники, і це вже я чую ці розмови, допустимо, засновники в нас Лохвицька міська рада і Сенчанська громада. От, допустимо, лікування хворих, в принципі, забезпечується пакетами з національної підписання угоди з Національною службою здоров'я по пакетам, і вони фінансують нам пролікований випадок. Так?
А комунальні платежі – це електроенергія, вода, газ, тепло, це все, харчування. Оці всі розходи – це повинно лягти на плечі засновників. І от засновники і мені задають таке питання, а як ви будете, хорошо, от ми співзасновники, ми фінансуємо ці речі, а як заводських ми будемо? От це питання сьогодні відкрите. Я на 23 квітня збираюся в гості до бюджетної комісії Заводської міської ради на засіданні. Це позитив вже йде. Розкажу. Ну, це вони мене запросили так, хоча я декілька разів це сам і туди їздив, просив в кінці року, щоб вони стали співзасновниками ще тоді, коли був Лохвицький район. Так? От. І розкажу ситуацію. І не виключено, наприклад, що приймуть рішення наші дві громади про те, що от відшкодовуватимуть пацієнти іменно харчування, тепло, енергоносії і таке інше. І в цьому якась логіка є. Страшенна кадрова проблема. І щоб ми, як би ми не фінансували, допустимо, там обладнанням, ремонтом, коли не буде лікарів, то це все лікувати буде. Це все абсолютно не потрібні речі, якщо ми будемо фінансувати стіни, а не лікарів. Лікарі сюди не приїдуть на 6 тисяч гривень. Однозначно. Значить, нам треба, є в нас розроблена програма про те, що програма місцевих стимулів. Лікар, як, наприклад, от, ми читаємо, це ж, допустимо, всім доступно, диканька запрошує лікаря сімейного, 25 тисяч гривень предлагають заробітну плату. Гладять сусіди наші, запрошують лікарів, предлагають серйозні заробітні плати і житло. От і все. Де будуть лікарі? Зрозуміло. І стосовно вакцинування. Наскільки воно зараз уже в Лохвицькому районі, де рух вакцинування, і наскільки в нас ПЛР-тести? Ну, в цьому плані, будь ласка, розкажіть, що тут відбувається. Значить, я зараз вам не можу сказати, скільки в нас ПЛР-тестів зроблено на сьогодні. Статистика і щось... Ну, багато, мало, відповідно. Ні, достатньо. Допустимо, абсолютно немає ніяких проблем протестувати ПЛР. Всі, хто поступає до нас з підозрою... Вільно, так? Да? Без проблем. Абсолютно робиться це в Полтаві, лабораторію. Немає ніяких проблем. Плюс до того, ми робимо швидкими тестами на антиген, так? Ми виявляємо теж, і достовідність цих обстежень, в принципі, висока. І ще додатково у нас є і імуноферментний аналізатор, який теж виявляє антиген до цього вірусу. В принципі, у нас обстежень нормально з обстеженнями. Тут з вакцинацією? З вакцинацією. Ну, дивіться, як у нас населення налаштоване, да, на вакцинацію. Нам вже все не таке. Ми ж дуже всі розумні, грамотні і розбираємося ми в вакцинах, в імунітету, в антитілах і таке інше. Ну, я скрізь це наголошую, що іншого шляху, крім вакцинації, ми на сьогодні виходу з цієї ситуації ми не бачимо. І його не буде. От я, ну, можливо, людей, ви знаєте, що зупиняє. Я чув такі відгуки, що нащо вакцинуватися, якщо вірус однак мутує. От тут прокоментуйте, якщо можна. Хорошо, дивіться, я таку вам ситуацію розкажу. Вірус мутує, да, але все-таки, допустимо, ми ввели певну дозу вакцини. Вона, ну, от на сьогодні ми застосовуємо Covishield, вакцину індійського виробника, так? На цю вакцину виробляється імунітет. Імунітет. Обов'язково, навіть, допустимо, там зараз говорять про антитіла, там в мене є антитіла, там і таке інше. Може і не бути антитіл в людини, так? Але імунна пам'ять в тих клітинах, в тих лімфоцитах зберігається. Навіть якщо вірус мутує, і ми вводимо вакцину от на сьогодні, яка, допустимо, там 100% буде ефективна там, проти такого-то штаму, так, коронавірусу, але все рівно основна пам'ять про цю інфекцію в клітинах наших імунних залишається. І коли потрапляє збудник, черговий раз, чи він мутований, чи не він мутований, обов'язково буде відповідь на цю інфекцію. Що треба зробити для того, щоб у нас справді захворюваність на ковід упала на нуль? Дотримуватись от такого нашого адаптивного карантину, який є. Якщо це в нас помаранчева зона, значить, ми повинні виконувати умови помаранчевої зони. Ми не повинні там збиратися більше там, певної кількості на 10 квадратних метрів людей. Ми не повинні проводити якісь там масові заходи. Ми не повинні гуляти в ночних клубах. Так. Ми повинні носити маски. Ми повинні, навіть, допустимо, поважати не тільки, а от турбуватися і про себе, і про оточуючих турбуватися.
От, ну, у нас, з тим дуже важко. От, розумієте, навіть от беремо ми наш заклад. Якби ви тут постояли тут у нас на дверях, тут, де у нас карачка, да, як вона. От мені треба, от я хочу. От я хочу піти. Mm-hmm. Розказую, що не можна. Ми ж не знаємо. Людина, лежить людина, ваша рідна, там, хвора у нас з іншою патологією, наприклад, mm-hmm. хірургічна чи терапевтична. Ви прийшов чи прийшла з вулиці. З яким станом ви прийшли, ми не знаємо, так? І ви не знаєте. Так? І от така підступність цього вірусу, що, допустим, навіть за два дні до проявів клінічних, угу. людина вже являється джерелом зараження. Інфекції. Інфекції, так. Угу. І от якоби здорова, нормальна людина хоче пройти, провідати свого родича, так? Принести йому там мандаринку, наприклад, так? І додати до її якоїсь патології ще й коронавірусну інфекцію. Кому це буде корисно? Нікому. Ну, зрозумійте це в більшості. От, є люди нормальні, правильно, все хорошо, два слова скажеш, все поняли без питань. Ну, а є ж двері ламають, вибачте мене, розумієте? Оце наша. Оце із-за цього в нас така ситуація. Угу. І найбільша захворюваність у нас зараз в лікарні, от скажіть, будь ласка, яка хвороба найбільше, є така інформація, найбільше хворіють, на які хвороби? Зараз. Ну, дивіться, зараз ми взагалі планово не лікуємо нікого, значить, тільки ургентна хірургічна патологія, ургентна неврологія, це інсульти, там, кардіологія, ургентна там, порушення ритму, там, такі кризи гіпертонічні на сьогодні. Це. А із хірургії це апендицити, там, непрохідності кишкові, от таке, перфоративні виразки бувають, травми, переломи, от таке, оце в основному така патологія. Я розумію. Хотілося від головного лікаря Лофицької лікарні побажання для жителів колишнього Лофицького району, якщо можна. Побажання, бережіть себе, прислухайтесь до порад лікарів, думайте, я думаю, що це на сьогодні масової такої імунізації, це вона десь буде до осені. Ну, як вона буде, щоб ми нормально відкликнулись на цю подію і зробили все, щоб побороти цей коронавірус на сьогодні. Дякую вам. Бережіть себе і поважайте один одного. Ви знаєте, у мене таке враження, що на тлі тих подій, які сьогодні відбуваються в державі, напевно, найбільш актуальним стає захист власного здоров'я. Нехай, щоб не казали про те, що фінансування на лікування ковіду дає держава, але ви почули, що сказав Віктор Васильович, що супутні захворювання завжди люди лікують за власний кошт. Тепер запитання, скажіть, скільки у вас особисто супутніх захворювань? Ви знаєте? Ні. Тому моє особисте бачення. Спортзал, бігова дорожка, щоранку зарядочка. Я не знаю, тренажерчики і все решта, що пов'язано із закалюванням, загартуванням і покращенням власного імунітету. Ні, ну часничок я не знаю. Дякую за часничок. Часничок вранці, дійсно. І до колег по роботі. Я надіюся, що вас тоді сприйматимуть дуже добре і хорошо. Однак я чув, що COVID-19 не боїться ніякого часничку. Того, все ж таки, як сказав головний лікар, маска, дистанція і дезінфекція. А ми знайдемо можливість показати спортивні зали, які існують, ну, я не знаю, в заводі, подивимося, тренажери, які існують в заводському, показати, можливо, спортивні зали. Чим займається наша молодь, чи ходить вона, чи популярна та от якраз спортивна складова у нашої сучасної молоді.